Телеканал КРТ представляє. Ретроспектива річної давності. Однорічної давності. Майже рік, бо, здається, 14 квітня були оці дебати на стадіоні, як ви пригадуєте. Вибачаюся, бо окуляри в мене не для краси. Так, Зеленський, чому підпалювачі в магазину «Рошен» знайшли за 4 години, а підпалювачі у військових складів і підривників автомобіля «Шеремета» не можуть знайти кілька років? Цікаво. Зеленський задавав ще питання. Чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцево, за котли? Зеленський задав питання. Чому через 5 років ми так і не знаємо вбивць на Майдані? Це спочатку питання риторичні. Щоб ви пригадали, як то все відбувалося і чи дійсно щось змінилося зараз за цей рік. Зеленський задавав ще питання. Я хотів би вам всім нагадати. Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Ще два запитання, які задав Зеленський, і завершує. Як можна було на 5-й рік війни, усвідомлюючи небезпеку, відправляти на вірну смерть 24 моряки до Керченської протоки? І останнє, теж на дебати питання. Куди поділися наші карпатські ліси і чому не покарані прибічники Януковича? І зараз запитання вже будуть до вас двох. Я задам перше питання, дуже коротеньке. Порошенка на нари чи на канари? Порошенка на Банкову. На Банкову? На Банкову. А Зеленського на сцену 95-го кварталу. Щоб все стало, як і було. Тоді, рік тому, зараз ми... Тоді, коли відбувався цей стадіон, економіка України показувала плюс 4,7 зростання ВВП. Уже під кінець року, 19-го, плюс 2 зростання ВВП. А зараз, як почався ще цей коронавірус, вже, здається, мінус 4. А до кінця цього року, можливо, мінус 8. То кого куди? Давайте вирішувати.